Друзі, привіт! А з цього відео ви дізнаєтесь все про пасинки. Коли їх потрібно видаляти, навіщо їх потрібно видаляти, на яких томатах їх можна видаляти, а на яких ні в якому разі. А також саме головне розповім, який один пасинок потрібно залишити на томатах, щоб подвоїти свій врожай. Тому дивіться та слухайте дуже уважно, буде багато корисної інформації. Ну і по-перше, на яких же томатах можна видаляти пасинки, а на яких ні. Ми видаляємо пасинки тільки на індетермінантних томатах. Це томати високорослі, які ми вирощуємо в теплиці і підв'язуємо їх доверху. Вони доростають до стелі теплиці і дають дуже великий врожай. На детермінантних низькорослих томатах ми пасинки не видаляємо, тому що ми зменшуємо врожай. Ми максимум, що можемо, це видалити нижнє листя, щоб воно не торкалося ґрунту і рослина не захворіла. Також і про листя в цьому відео я вам розповім. Але спочатку давайте розбиратися з пасинками. Що це таке? Пасинок – це подовження або розгалуження стовбура, яке росте абсолютно на усіх томатах між листом і головним стеблом. Простіше кажучи, росте в міжвузлі. Якщо їх на високорослих томатах не обрізати, то ми отримаємо дуже велике загущення. Ці пасинки виростуть великими, як і стовбури, на декілька метрів, будуть тягнути на себе дуже багато поживних речовин, тому перший врожай ви будете збирати пізніше, тому що сил томатові буде не вистачати. А також за весь сезон багато врожаю не дозріє, буде зеленим. А також самі помідорчики будуть набагато менше, чим сортові властивості сорту, якого ви вирощуєте. Простіше кажучи, індетермінантний томат може дати 5 кг томатів. Якщо ми не будемо пасинкувати, залишимо так всі пасинки, буде 5 кг мілких, кислих, невизрівших томатів. Якщо ми обріжемо зайві пасинки, то ми отримаємо також 5 кг томатів, але великих, солодких, визрівших та смачних. Пасинки краще за все ходити і обрізати протягом сезону, не допускаючи їх більше ось таких, щоб рослина томату не витратила багато поживних речовин. Але якщо вони у вас такого розміру або навіть ось такого, нічого страшного нема. Головне, потрібно при видаленні пасинку не виломувати його, а обрізати якомога ближче до головного стебла. Тут ми залишаємо пеньочок, він підсохне. Краще за все обрізку робити зранку, щоб рана дуже швидко загоїлась. Якщо ми будемо виломувати, не залишати ось такий пень, ось тут в міжвузлі прокинеться новий пасинок і почне також рости. І ви за сезон будете з одного місця виломувати 2, а то й 3 рази пасинок. А коли ми пасинки беремо і зрізаємо, як я вже казав, поближче до стовбура, тут же новий пасинок проростати не буде. Починаємо обрізати з самого низу і вирізаємо у всіх міжвузлях. А ось тут вам дам лайфхак. Якщо у вас не вистачило розсади томатів, ось ці пасинки поставте в баночку, наливши от стілечки водички, і ось тут у вас утворяться за тиждень або за 2 коріння. І потім ось таку розсаду ми можемо висадити у ґрунт і получимо повноцінний врожай. Також індетермінантних томатів сорту, такого ж, з якого ви зрізали ці пасинки. І коли ви обрізаєте пасинки і доходите до самого верху, ось до цього місця, бачите, тут в нас грона з томатами, поки що вона квітне, а ось тут під першою гроною в міжвузлі є пасинок, він дуже потужний. Він росте не як просто пасинок, а як подовження стовбуру. Тому, якщо у вас вистачає місця між томатами, якщо ви їх посадили, як і я, на відстані 50 см один від одного, то тоді цей томат можна вести у 2 стовбури. Ось цей стовбур буде рости трошечки швидше, і ми тут раніше почнемо отримувати врожай. Цей буде трошечки повільніше, ми його розведемо ось цю сторону. Але як головний стовбур, так і пасинок, коли вони доростуть до самого верху, вони встигнуть закласти до 8 грон з однієї сторони і з іншої. І таким чином ми отримуємо 16 грон томатів, подвоюємо свій врожай. Якщо ми цей пасинок зрізаємо, то в нас залишається тільки один стовбур, на якому ми отримаємо тільки 8 грон. І розмір помідорів не зможе вирости більше сортового розміру. Тому залиште пасинок один, який знаходиться під першою гроною, і томату вистачить за весь сезон сил, щоб дати вам повноцінний великий врожай смачних томатів. Чому саме цей пасинок? Я сказав, він саме потужний, саме сильний.
якщо залишати ось тут понижче, вони не так гарно кріпляться в міжвузлі, можуть відламатися. І такого великого врожаю вони не дадуть, як саме ось цей пасинок. Це перевірено роками. Я вже про це розповідаю не перший рік. Якщо залишати пасинки вище, то вже ми отримуємо з пасинка менше грон, чим могли б отримати на ось цьому пасинку. Але також не забувайте, що потрібно обрізати на томатах листя. Я обрізаю максимум по 2 листка за один раз знизу і роблю це один раз на тиждень. Якщо протягом декількох тижнів ми вже зрізаємо всі листя, а у першій гроні ще є квітки, не всі плоди зав'язалися, то вище листя ми вже не обрізаємо. Це потрібно, по-перше, якщо у вас немає, як в мене, агротканини, а ґрунт, і листя стелиться по ґрунтові, то після дощів або з поливами бактерії з ґрунту підіймаються на листя і ми отримуємо захворювання томатом, наприклад, фітофторозом. А також такою обрізкою ми зрізаємо старе розсадне листя, а тим самим провокуємо нарощення нового листя і швидкого зростання уверх томату. Тому що коренева система велика, і обрізавши в одному місці 2 листка, ми їх отримаємо зверху. Більше листя обрізати не можна, тому що рослина отримає стрес. А коли вона отримує стрес, вона може скинути квітки, вона може завмерти і погано рости. Тепер ви знаєте, як обрізати пасинки, навіщо це потрібно, як подвоїти свій врожай, а також ще декілька порад, які я розповідав у відео. А якщо ж у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, з радістю на все відповім. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.